хочется спать, а надо ехать. Везем собачку. Надо 30 км ехать. Конечно, дорога не очень. Не сильно, короче. Така. Ну нічого, потихеньку доїдемо. Короче, десь надо час їхати 30 кілометрів. Ну якраз доїдемо. Собачка десь у багажнику сипить. Така велика, ні. А мені треба час аж туди. Така краса у нас зараз. Потихеньку. Це 20 кілометрів, та й менше. Краса, звісно. Давно я так рано не вставав. То обично в 10, в 11, а це ж дуже рано. Злякалася, да? Капець. Дивіться, яке чудо. Ведмежатка. Да. Ну це сама така стіснительна. Дена тошнить, бо по такій дорогі їхали, що колихало так, що. Зараз, щоб не їхати по ямах, рискнемо навпростець поїхати. Не знаю, чи доїду я навпростець. Може прийдеться вертатися, бо недавно нам дощ був. А тут міста є такі, що не проїдеш. Зараз попробуємо. Ну, хто не ризикує, той хто й не живе. Ну нічого, а ми ризикнемо. Тут дорога по ґрунтовці. Я аж вийдемо в те село, там, куди мені треба. Їду вже додому. Собачку я продав. Все добре. Поїхала до других хазяїв. Так що, тут хтось сіно косив, ще й отаву можна було б скосити. Ну все, погнали. Головне, щоб ніде не застрять. Ну нічого, попробуємо. Ну що, вже вдома я. Осталася маленька дівчинка, сама меншенька. І боцман остався. Це собі оставили. Парнішку такого. Ну, а це ту, що ми купляли. Да, порося. Тебе не закрили? Да, боцман. І вон та дівчинка маленька осталась. Сама менша була в пом'яті. Ну, думаю, виросте. А ні, собі оставив на охорону. Хай охороняє запчасті. Так що, така поїздка в мене з утра. Да? Бісь. Десь, іди. Така дівчинка, вона не сильно на руки ходить. Любителька така, самостоятельна. Сразу. Іди. Така.
Ну, це меншенько ось, наскільки. Кормим, кормим. Да.